Віват Магніфікат. Сьогодні 8 вересня і третій день фестивалю починається тут, у маленькій вісочці Мосор, яка стала знакомитою менавіта тому, що тут служив і працював ксьонс Юзеф Булька. Усі удільники фестивалю наведують гэта місце, каб помолитися Пану Богу тут разом. Християнський фестиваль, кінофестиваль «Магніфікат» – це вельми добра справа, яку треба підтримувати так само і молитвою. Глядачі – це різні люди, які ці вже вірять у Пана Бога, з'являються практикуючими, віруючими. Це так само тие люди, які ще знаходяться у шляху до віри, до Пана Бога. І християнські фільми, які представляють християнські каштовності, вони допомагають чоловіку знайти шлях до Пана Бога. А організаторам і удільникам цього кінофестивалю треба пожадати добрих поспіхів, плённой праці, у евангелізації, у тим, що вони несуть Євангелія цьому світу у сучасні часи. І нехай добрий Бог благословляє кожного чоловіка, який спричиняється до того, щоб на землі було Боже володарство.